серці тривожним почую, за країну радімую жах. Спомню гострую браму святую і вояков на грозних конях. Не проносятся кони, гнутся и тяжко хрипят стародавней литовской погони. Не разбить, не спынить, не стримать стародавней литовской погони. Не разбить, не спынить, не стримать. У безмерную даль вы летите, а за вами, пред вами годы. Вы за Киеву погоню спешите, где шляхи ваши идут и куды. Моя Беларусь понеслися, за видят мир узнавал, что забыли тебя, подраклись, продали и отдали в полон, что забыли тебя, подраклись, продали и отдали в полон. Бейте в сердце и бейте мячами, не давайте чужинцами быть. Хай почуют, як сердца ночами, о родимой сторонце молить. Мать родная, мать країна, не устишится этакий боль. Ты пробачь, ты прими своего сына, за тебе я умерти дозволь. Все лятуть ты, як коні, среброй збруяй далеко гремять, стародавней литовской погони. Не разбить, не спынить, не стримать стародавней литовской погони. Не разбить, не спынить, не стримать. Вітаю, чат. Пакуль я яшчэ мала вельмі сабралась, таму я буду рабіць тэхнічныя працы. Запрашаю Дзімку у Беларусі пахадзіць, не бачу яго. Сёння спрабуем зрабіць нешта весёлае, таму што сумныя стрымы гэта не для нас. Нічого, я мяне пака збіраемся. Сёння людзей, мабыць, мала будзе, таму што, мне здаецца, усе спяць уже. Адпачываюць, таму трошкі ж пачакаем. Паходзім таксама па рулетцы, все сидзяць у Дімона, трэба яго перацягнуць на наш бок, на бок светлых. А у мяне апгрэйд сёння, у мяне ёсць мой сцяг прыгожы. Так, ёсць трошки тармазаў, затрымка. Я вымкну потым YouTube чат, і яно не будзе тармазіць. Збіраемся патрошку. Колькі нас? Коронавірус, Артур, вітаю. Не, ну не коронавірус. Так, давайте я все ж таки приберу. Так, Димон гэта цудоўна, я ему падабайку поставила. Заходим до Димона, у яго таксама стрым. Падабайку я ему пакінула. Буську пакінула, все як мы любім. Павяртаюся да майго каналу, таму што YouTube мне зноў гадасці робіць, не цягне ў мяне заліза маё, таму будзем працаваць з чату ў тэлефоне. Артур, вітаю. 5 чалавек. Пакуль давайте трошки пазбіраемся, я тут запіліла гімн, як заўсёды. Можна яшчэ гімн Украіны, але мне здаецца трошки пазней, пры канцы, а то я
починаю стрими зараз з музики, і чомусь я його закриваю без музики, тому треба, каб... Хелен, легкого стріму, живе Білорусь, слава Україні. Живе вічно. Героям слава, трошки стомилася сьогодні. Добра людина. Ой, я не знаю, добра людина, вона Добра щось мені людина, здається. твоя Твого 10 стріму. гривень. Живе Беларус, слава Україні. Нечто у меня... Ой, вот я себе. Нечто у меня... Чамусьці вельмі мала гарыць гэтае аконца, вакенца. Будете у меня сегодня на вачах. Потому что я вас звычайно не бачу. А я б хотела вас бачыць. Таму мне вельмі важліва. Так, зараз, мабуть, трошки пройдземся па Украіне. Паглядзім, дзе Дзімон, дзе ён шляецца. Трэба яму прапанаваць, каб ён пахадзіў па Беларусі. Я не ведаю, ці ён мяне чуе, ці ён не чуе. Пагоню будемо слухати. А вже ж слухали. Ігор! Вітаю. Тільки що слухали погоню, запілім погоню, все по жаданню. Трошки сіпати, тому що сьогодні наговорилася, набігалася, пробачте мені, будь ласка, буду трохи хрипіти. Зараз п'ю гарбатку теплу, каб трошки у мене повернувся голос, тому що, ну, увогуле не можу малі розмовляти, але треба, тому що, нам треба збирати на донати. У мене вельмі добра новина. Яна датычыцца таго, што мы накіравалі грошы разам з вами. Я не кажу, што гэта моя агульная праца. Не, гэта не так. Мілачка, вітаю, сонечко. Я накіравала пану Василю 2000, там трошки больш 2,92, але там, ну, 92 гривні, гэта ўжо нашим сем'ям пойдзе. І ён ужо паспеў накіраваць гэтыя грошы, частину з іх. Я звязалася праз сваіх родных з валанцёрамі з Тернополя. Яны вельмі зараз, у іх вельмі складаны стан, то бок мае валанцёры, з якімі я размаўляла, яны зараз прыватна самі шьюць, яны там робяць усялякія рэчы, каб даставіць тэхніку у лекарні, тому што, ну, вельмі баулы з вопраткай вельмі складана цягаць за сабой, таму яны зараз, я ведаю, што пральныя машынкі туды закінулі. Прыватна мае грошы, якія я накіравала, якія мы з вами сабралі, яны пойдуць у Манастырскі раён, таму што там вельмі складаная сітуацыя, там хварэюць вельмі лекары, ім не хапае ні масак, ні акуляр, ні вопраткі. Таму, ну, вельмі наша дапамога зараз ім, мне здаецца, патрэбна. Дзяўчаты самі вельмі шмат працуюць, і мне вельмі прыемна, што мы можам з вами далучыцца да гэтых падзей і дапамагчаць сябе. Сёння збіраю данаты на лекароў, на медычны персанал, каб іх забяспечыць трошкі і масачкамі, і іншымі рэчамі, якія ім вельмі зараз патрэбныя. Я спадзяюся, што ўжо па тых падзеях, якія я гляджу ў свеце, кажуць, што пандэмія павінна пайсці дзесьці на спад, то бок гэтае абмежаванне. Слава Україні, живе Білорусь. Героям слава. Вулянський Олег, Але 10 щиро Слава гривень. дякую Україні. тобі, друже. Живе Щиро Білорусь. дякую. Ти завжди побуч зі мною, я бачу тебе в чатах, мені дуже приємно з тобою спілкуватись. Ти чудова людина, насправді. Я дуже пишаюсь тим, що я знайома з тобою. Тому ці 10 гривень, вони також будуть накеровані на допомогу лікарям. Я не буду тримати довго гроші на рахунку, тому що вони, ну, вони стоять, а гроші що повинні робити? Правильно, приносити профіт. Тому щиро дякую. Сьогодні ватникам я таку зробила сюрприз. Тобто ми підемо по ваті, трохи їх потролимо, звичайно. Зараз я трошки з голосом, тому що, ну, хриплю. Прийшла додому і побігала. Треба його на місце поставити, щоб я могла з ними розмовляти. Так, що там? Димон, ён пойдзе у рулетку. Там хто-небудь спытайце, калі ласка, у Димона, каб я ўжо YouTube не вмыкала, тому што я же яго не чую. Мы з ім паралельна зараз ідзем. Я не ведаю, чаму ён так позна пачаў стрыміць. Я спадзявалася, што я буду адна сёння, але не, на жаль, мы пайшлі з ім разам, і калі я выходзіла, я не бачыла, што ён пачаў стрым. На жаль, мне не прыходзіць паведамленне ад майго лепшага блогера, у якога я лепшы мадэратар. Ну, кум гэта кум, вы ж разумееце, гэта прыватная гісторыя. Там кум гэта такое, а Димон гэта такое. Яны абсалютна розныя, у іх розныя стрымы,
І увогуле, мне здаецца, у нас все блогеры, яны такія ідэнтыфіцыруемыя, то бок іх вельмі лёгка пазнаць, хто стрыміць, таму што ў кожнага свой пісьмовы погляд, свая творчасць і вельмі прыемна. Вёночка, вітаю, сонечко. Я сегодня рассказывала, что мы уже накіравалі частину грошаў, ужо атрымалі іх валанцёры. Я запросила валанцёрку, Ілону яе завуць. Я запросила до нас у эфір, таму трэба дамовіцца, просто калі гэта адбудзецца, таму што, насправді, у іх вельмі мала часу, і я, на жаль, зараз трошки загружена, вы бачыце, у якой час я пачынаю стрым. Доўга сидзець не будзем, таму што, нехта працуе зранку. Я веду, што вы таксама працуеце. Так, 5 чалавек. Десятку не будем, может быть, чакаць, тому что все збеглі до Димона, а я же ему не конкурент. Тому, калі я его поймаю зараз в Украине, мы з ім поразмаўляем, калі я его не поймаю, значит, я его не поймаю. Сябры, идем у рулетку, долго сидеть не будем, часу у нас мало, тому полетели. Полетели. Зараз распавяду, што адбываецца ў Беларусі. 7 числа, 7 красавіка до нас приехали специалисты з Сусветнай арганізацыі здраваахороны. Яны монітораць у Бананавай Рэспублікі чамусьці, мне здаецца, Бананавая Рэспубліка. Яны монітораць сітуацыю, яка адбываецца ў Беларусі. І яны пачалі праводзіць моніторинг. І калі паглядзець статыстыку, у Беларусі такі ёсць захворванне. Але, як сёння сказаў наш міністр, гэта любая зараз пнеўманія, яна каранавірусная, каб вы ведалі. Дагэтуль, пра такое не ведалі. То бок мы, як звычайна, нейкія ноу-хау, мой прыхільнік. Пайду, я цябе не шукаю. Дімона шукаю, не ведаю, Дімон, ці ён бачыць мяне. Оленка Зоріна, сонечко, вітаю тебе, дуже рада бачити. Ти мне з своєю ідеєю просто спужала трошки, я не ведаю, що ти там придумала. Так, зараз до статистики повернусь, тому що вона у мене у Телеграм, вельми там по областях нам дали статистику, я б її хотіла зачитати зараз, тому що це вельми важливо, щоб кожен регіон ведав, що відбувається приватно у його. Я сьогодні цілий день у масках, і я не пропитана ніякою такою штукою, і мені здається, що я від масок така, тому що я півдня бегала по городу, і у масці мені було дихати, складано насправді, вельми, тому і не у одной я їх змінювала, тому що ви ведаєте, що маски на 2 години, і мені треба було їх трошки змінити. Джек Тайлер, вітаю, сябра. Сьогодні буду тихенько казати, тому що хто-небудь скажіть Дімону, каб ён по Білорусі пішов, тому що я його, мабуть, буду шукати. Зараз, мабуть, кого-небудь поймати цікавого, у кого є вочі. Порозмовляємо, тому що у вас обмежування і у Білорусі так само обмежування. Я розповіду трохи пізніше про їх, трохи зберемося. О, у нас 10 чоловік, ви поспіли, тому що я ще нікого не поймала, я ще ні з ким не розмовляла. У мене сьогодні нормальна помада, не бойовий настрой абсолютно, я сьогодні така light. Тому вельми приємні, сподіваюся, беседы будуть, але вочы будуць гарэць, калі пойдзем до москалёў, тому што трэба ж ім падпаліць хоць чымось. Вось будзем вачыма паліць іх. Дзякуємо за вашу мову. 500 000 беларусікаў. Шчыра дзякуй. Я вельмі люблю яе. І я кожны дзень размаўляю ёй, і зараз я размаўляю ёй амаль пастаянна. То бок гэта і у хаце у нас яна вучыць. То бок я дзяцей, мне здаецца, прывучаю до таго, каб яны размаўлялі, яны яе чулі, каб яе адчувалі у сэрцы сваім. Мне гэта вельмі важліва, але я скачу па мовах, то бок я з імі размаўляю і украінскай, і беларускай, і яны ведаюць трошкі украінскай і трошкі беларускай. Крок за крокам яны звыкнуць до таго, што мама беларускамоўная. Мне сама вельмі гэта прыемна. Яна прыгожая, насправді. Я раней не адчувала яе ось так, як зараз адчуваю. Што яна, насправді, як мелодыя. Асабліва, калі чуеш песні беларускія. Я зараз пачала шукаць беларускія песні, такія, каб яны былі і патрыятычныя збольшага, і адпавядалі культуры, традыцыям. І я павярнулася да Старой Ольсы, у нас ёсць гурт
Вельмі прыгожыя, вельмі. Яны, я іх не любіла раней. Я шмат чаго не любіла ад Беларусі, мне здаецца, таму што у школе да беларускай мовы у нас не прывівалі вось гэтую, не рабілі прышчэпку кахання да беларускай мовы. Я багата чую гэта ад беларусаў. Вітаю вас. Беларусь. Вось, то бок нас чамусьці не вывучалі таму, што гэта вельмі прыгожа. Вітаю вас. Што? Да, и я вас. Як вашыя справы? Як Вітаю. карантин? Грустно мне. Видишь, вот сижу, Ну так вы уединяюсь зараз у себя в карантине машине. все сядзіце. Это нормально. Что-что? Я кажу, вы у карантине зараз усе сядзіце. Вас плохо Это нормально, слышно, кстати. сумуйте. Ну да, да, Ці ёсць нейкія Хочется прагнозы, уединиться, калі яго побыть знімаць будуць? одному. Я ведаю. Что-что? Ці ёсць прагнозы, калі яго будуць прыбіраць? Альбо яшчэ моўчкі сядзяць, нічого не кажуць? Мне здаецца, не чую. Але я ўсё прыбрала, я аднавіла і мадэм, роутер. Усё зрабіла, як мяне хлопцы вывучалі, каб я ўсё пад ноль прыпыніла, таму што, ну, бывае, завісаю нешта, таму я з нуля стартавала. Не, я не ой. Димка, наверное, меня не бачить. Хелен, я тебя не впізнаю, що я чую? Я не знаю, я не виду, Алена, что ты такое маешь на увазі. Давайте я Не пройду. камень, блядь, ебанутый на. О, Я, боже, блядь, на тебя, блядь, буду, блядь, включать на. Ты что, охуел? Эй, иди это Беларусь. Я в шоке. на. Ленка, я трохи стомилась, я сьогодні, ну, і працювала, і бігала, то бок мені сьогодні було весело. Вітаю. Маруся. А там побач з вами не дитёнок сидить? Детёнок. Ребенок. А, ну тогда я побігла Даже до неї. если А так каждому и не давать, вы... А чё? А, я бачу, не поломает дитёнок. А що ви давай. брешете? Не дитёнок сидить. Я ж не бачу праз камеру, хто там побач з вами. Що, білоруси від москальов понабиралися брехні? Починаєте брехати одразу з низького старту? Слухай дальше. Вертай далее. Брахни понабирай. Чую родні нотки. Приємно, що хоч розмовляєте білоруською мовою. Иди букварау. Які круті хлопці. Буквально. Приємно глядеть. Откуда вы? Я з Откуда Білорусі. Ви не бачите, під яким я стягом сижу? А з якого городу? Яно і відносно. А що гэта вам дасть, я розповіду вам, у яким я городі? І що? Гэта ніяк зменить зараз ситуацію? Що? Гартай далі. А ты кажи, а там дальше будет бачно. Я повинна казати. Ну розповідіть мені, як ви ставитеся до обмежування, які уводять про карантин? Ти сам ви. Вы что, учитель Пушкин. белорусской мовы? Це Пушкін. А нават калі Трап так, то ёсць. што гэта зменьвае? Вы не паважаеце выкладачоў беларускай мовы? Ну. По саму раму. А каже, я кого-то ответчу. Вам, мне здаецца, жонка звоніць. Хоча спытаць, каго вы тут у рулетцы поймали. Переключи, пожалуйста. Интернет поменяйте. Ну, у вас таксама беларускі Звичайно. інтэрнэт, таму можаце яго таксама змяніць. 100%. По саму раму. У чым пытанне? Ну, так як ви ставіцеся Якщо да каждому абмежавання? У давати- Менску зараз будуць абмежаванні, вось я чытала, будуць абмежаванні. Зараз прапануюць і ў дзіцячыя садочкі не вадзіць дзяцей. Не желание. Не желательно, гартай далі. А вам не цікава, што адбываецца ў Беларусі? Новости. Ну, навіны ёсць, так.
А ей чихать. Эй, Гляди, на війни. ну, новинки. Слухайте, у меня не только тормозить интернет, а еще Порвляк. вы тормозите. Я побегу далее. Не цікаво з вами. Ніякі особи. Добра Вітаю людина, вже хай 10 гривень. 521 підписник. Так тримати. Дякую, Сірий. Дякую. І збігли. І збігли від мене. О, привет. Вітаю. Живи Беларусь. Живі вічно, як справи? Як справа? Добре, дякую Богу. Це добре. Ви на самообіжування або ходите працювати? Ходимо працювати. Ми зараз знаходимося у колонії поселення на аресті. Я зрозуміла, я бачу, як ви працюєте. Тому хочеться попрацювати. От. Яблуки собираю. Я зрозуміла вас. Молодці. Добре, що тверезі сидите, вельми приємно бачити. А то, звичайно, тут п'янь сидить ніякая. Ні, ми за здорового образ життя. Ми спортсмени, О, чудовно. кіберспортсмени. Що робите для того, щоб від вас не захворів ніхто? Коли підшипите ви заразу? Хто захворів? Я кажу, що робите для того, щоб від вас ніхто не захворів, коли ви, ну так, несвідомо можете підшипити заразу? Контрацептивы? Це не як будто это как... Мені ж драно працює, мені здається, інтернет. Мабуть, гэта інтернет. Я пакуль не вмикаю, пакуль яны у рулетцы не размаўляюць са мной, все, ну, я бачу, што ён добра ходзіць. А як толькі пачынаецца вось гэты абратны звязок, на жаль, ну, нейкія праблемы ўзнікаюць. Вы не вайсковы? Які проблеми? Я кажу, ви не вайсковий. Русский. А, росіянець. А що ви робите в По-русски. Україні? Не понял. Що ви робите в Україні, я спитала. Живу. Росіянець живе в Україні? Цікаво Ну, да. насамрэч. А з якою метою ви там знаходитеся, коли живете? В Дніпрі. Ви у Дніпрі? В Дніпрі. Ну, я зрозуміла. Я вашу мову розумію, ви мою Дніпрі. ні. Гэта цудоўна. Росіянець з України. Цікаво. Не боїться казати, що він росіянець і живе у Дніпрі. Мені здається, нешта ён бреше. Мабуть, зайшов з VPN. Димон, я його шукаю по Україні. Скажіть йому, що я хожу. Шукаю його. Мені ж без його сумно. Він сьогодні у день стримив. Уночі стримить. Скажіть, як б він припинявся, а то він... Блін, зараз порівняю його з одними людьми. О, прихильник мой, глядите. Знову знайшла. Вітаю. Ну Як що? на білоруській мові буде телебачення? Белорусскую Телевидение как на белорусском? Не? Хоть одно слово выучи белорусское. Как по-белорусски как Я по тебе белорусски казала, телевидение? я безкоштовно не перекладаю, мне за это гроши платят. Это прихильник. Все нормально, я його часто бачу. Ми з ним ось так порозмовляємо трошки і пойдемо далі. Кожен по своїм справах. Він по Білорусі ходить, хай стрімить. А, да? Хай стрімить, так, по Білорусі. Коли пішов, мені треба його поймати, коли по Білорусі пішов. Зараз не вельми багато сидить Україна-Білорусь, хто шукає, я Україну, він Білорусь, тому мені здається, що ми з ним повинні зустрітися обов'язково. І ми будемо тролити один одного. Я сьогодні трошки, о боже. Я вас слушаю, да? У вас интересный флаг за спиной, вы что-то должны будете рассказать. Одну минуту. Что?
Я вас не буду чекать. Хорошо, смотрю. Звичайно, Да. мене чекають. Ви що смієтеся? Что? Кажу, я вас чекати не буду, звичайно, Ну, мене що чекають. Ну, гэта, здається, беларускі Я інтернет всё, для сват. джазу. А який стяг вас конкретно інтересує? Мені їх два. Пишу. Вау! Знаешь, как... О боже мой, это же та самая девчонка с самой лучшей прической, с самыми лучшими стримами, с самыми лучшими просто диалогами и с самым лучшим флагом. Ой, так приятно. Двумя, На фоне ты что, газовой погляди, какие у российской меня трубы. бры. Прикольно. Ну, я росіянців, коли пойду троллить, Привет. Слушай, ты давно меня ищешь? Потому что тут... Не, не вельми. Але ну, я просила, каб тебе знайшли. У мене дрена працює трохи А. інтернет. Лагать буду трошки, пробач. Глядиш, що я для росіянців подрихтувала. Я не ж ведаю, що Немножко я есть білоруска. такое, да. А я так валяс і привіт. Мгм. Бачиш? Как ты посмела, Хелен? Ах! Что это такое? Ты нацистка, мы поймали. Я ще Бандеровка, Только ти забув не сказати. глючь. Что у вас там нового? Рассказывай. Ой, зараз я тебе Новости с розповіду. передовой. Хелен, передай привіт Тебе надо Димону. фоточки, да, позади, конечно. Димон, давай я у тебе тут новини зачитаю, коли у мене не отрымывается. Я ж на своїх стримах не можу новини читати, тільки на твоїх. Давай. Гляди, Давай. у нас 7 числа, я могу выпасть тому, ну, я еще раз тебе пошукаю, коли не знайду, пойду до Москвы. Хими, привет. Я не хочу с белорусами спілкуватися, не Ох, вот так, променяешь меня. Ты же помнишь, ты же в вип-зоне, в моей френд-зоне. Ну, я сегодня коридор оплатила на один Да, день, да. там Это не я в сегодня твоей удивилась. френд-зоне, а ты в вип-зоне моей френд-зоне. Я сегодня тебя Что? оплатила, Блин, место, плохо что слышно. ты уже так. Короче, кажется, гляди, у нас 7 числа приехала з ВОЗ, гэта, ну, сусветная гэта, организация здравоохороны, и они до нас приехали промониторить, что в Беларуси отбывается. Ну, где, ну, яны ж думают, что мы тут, разумеешь, у нас юбки з листьев такие, з бананами ходим, ну, насправді тут трошки інша ситуація, але, ну, яны приехали поглядеть, что отбывается. Ну, и, короче, кажешь, у нас з того моменту почали Степан, додавать вот это статистику. приветствуйте. Короче, кажучи, статистика яна іде ровно, а потім у таких сполах. Хелен, немножко, ну, прям не немножко, но связь регулярно пропадает, очень, честно, очень плохо тебя слышно, ну, прям, ну, нормально слышно, но не понимаю, о чем речь идет. Ну, Давай я буду казати тоді. давайте все сейчас перейдем на канал Хелен Минская. Какая? Да. Я думаю, у тебя-то не лагает трансляция, и все сейчас это услышат. А я был безумно рад тебя увидеть. Ну, правда. Не зливає. Вот так вот обнимаю, вот так вот прям вот очень крепко, невзирая на карантин. Ну, блин, ну не слышно. Ты прям даже двигаешься, вот, как бы. Ну, как я бы с двигаешься затримкой, вот я так. бачу. Ну, просто не слышно. Поэтому, блин, Пошли гулять. да. Где Поэтому, гулять? блин, Короче, был рад кажучи- тебя увидеть. Все, ребят, подписывайтесь. Все, і зник. Гэта я зникаю, сябры. У мяне нешта лаги з інтэрнетам зноў. Ну, гэта ўвечары нешта адбываецца, я не ведаю, што такое. Ну, короче кажучы, давайте я вам распавяду, таму што я пачала ўжо казаць. Зараз я прыпыню ўсіх. Зараз распавяду, таму што я хацела распавесці, пакуль яно не лагае, ну, пакуль я размаўляю нармальна. Глядзіце, у нас 7 числа прыехалі спецыялісты, яны будуць маніторыць сітуацыю ў Беларусі, яны, мне здаецца, калі я правильно прочитала, будуть тут до 13 числа, і яны будуць, ну, я так разумею, нейкія водгукі пакідаць. І у нас вельмі рэзка ўзрасла колькасць захворвань. Станам на 9 красавіка, пробачце, у нас зранку было 1486 выпадкаў коронавірусу, пробачце. А ў параўнанні з папярэднім днём было 1066, гэта на 420 людзей больш. Шпіталяваныя 1331 чалавек, 55 іх знаходзяцца на штучнай вентыляцыі лёгкіх. То бок гэта складаныя выпадкі, якія ўжо патрабуюць вентыляцыі лёгкіх. Гэта вось тыя апараты вядомыя, якія зараз у дэфіцыце ва ўсём свеце. Я таксама размаўляла з украінскімі нашымі волонтерами. У іх таксама гэта цэлая праблема, насправді. Лідыруе Мінск,
699 человек, потом Минская область, где 153 человеки. По Витебской области яна у нас была самая вядомая, але Менск, як выявілася, ён усё ж таки лідар у гэтым спісе. У Витебской области 364 захворваных, Могилевская, Гомельская по 35, Брестская 17, Гродзенская 28. То бок Брест у нас зараз ён такі умоўна лідар по меншасці захворванняў. І дадзена інфармацыя, што за увесь час у нас зроблена 49 тысяч тестаў. Ну, не ведаю, там лагая. Чолы Орест люты. Росіяне, давайте з вами трошки. Знову мій коментар пропустила. Я не пропустила твой коментар, я ж зачитала. Ні, я читаю тебе. Хелен, скажи, що націоналістам їх рожі здасть, і відразу заспокоїться. Ну добре, я тебе зрозуміла. Вони на ДЦП, ні. Йому смішна рідна мова. Обмежування йому не подобається, вчить. Так. Слава Україні, живе Білорусь, живе вічно. І героям нашим слава. Я останнього часу, мабуть, я так моніторю, але останній час я з великою радістю могу сказати, що я не бачу вельми багато новин про те, що гинуть хлопці в Україні. Тобто, їх зменшилося. І не так давно я просто не хотела розповідати эту історію, тому що, вядома, Лёша мой быў на вайне, і яны там акапываліся, і я ведала, дзе ён знаходзіцца, але для яго гэта было небяспечна, таму я спрабавала не казаць, чый Крэм? Крэм украінскі. Це було, їй буде. Я ведаю, што ты не ў мяне пытаеш, звычайна. І я бачила ў навінах у яго, прыватна, у яго там побач недалёка, ён мне пазваніў зранку, у іх накануне дзвюх хлопцаў, снайперы, аднаго у галаву было паранена і другого у шыю, калі не памыляюся. Вось побач з ім загінула двое людзей ад снайпера. Ён мне калі распавядаў, я вельмі за яго хвалявалася, і я ведала, што ён павяртаецца дадому, і для мяне вельмі так было важліва, каб ён павярнуўся. Дімон, так, таму зараз мы ў бяспекі такой умоўнай. Я не ведаю, ці пойдзе ён зноў, таму што зараз такая сітуацыя з гэтай хваробай, там ёсць свае нюансы, але, паглядзім. Я, канешне, за тое, каб вайна наконец-то скончылась, тому што я не магу сказаць, што я утамілася, каб я так ужо утамілася, я б гэтым не займалася, не распавядала пра гэта, я б на сафе нейкай на канапе ляжала і распавядала, боже, як я стамілася ад украінскай вайны. Не, звычайна, мы до перемоги, як кажуть українці, до останнього часу будемо змагатись і на бік України перетягати людей, яких можливо. Це дуже можливо. Я кажу про білорусів, тому що коли розповідаєш, що відбувається в Україні, ти показуєш аргументи, я веду кілька чоловік з свого осереддя, які почули мене, і вони ставляться до України зараз, на 180. Просто на 180. Яны побачили інформацію, яны почитали новини, яны обмірковують со мною некі події, а що відбулося тоді. Ось зараз 2 травня це одеська історія буде. Є вельми добре знятий ролик у ОМ-ТВ. Яны вельмі такую працу зрабілі якасную. Я вам раю паглядзець, яна кранец адзескай гісторыі, ось калі захапілі будынак. І яны такое вельмі добрае відэо зрабілі, што адбылося. Там ёсць і сведкі, і ёсць кадры з месца падзей, то бок ёсць на што паглядзець. Паглядзі, ён сядзіць і стрыміць, што ты будзеш ім рабіць? Я вельмі опять Хелен, сидит, белорусская, это супер популярная. А выключи просто прям позакрывай закладки, чтобы это самое. У меня одна закладка, это рулетка. Позакрывай все. Я все закрыла. А там я вроде. У меня все закрыто. О,
Нормально. Мабуть, давай я тебе... Блин, ну, у тебя не... Ну, трошки, я ведаю, що... Хелен тут спрашивает. Вы потом ответим, это не уходит. Что меня Дашу пытаете? помню, конечно, да, Даша классно. У Даши... Так, Слушай, Хелен не видит. Да. Зараз Блин, Хелен, ну правда, ну нарвется ты на немножко бан. тормозил, Ви ж- я все. так. Да, він мене здрено нечто відбувається сьогодні. Я вже ж і перекинулася на інший екран, але все одно тормози. Оу. Мені ж те показує. Не то. Ні, я на руку показую. Тобто, я що раю? Я раю поглядеть ОМ-ТВ. Вельми цудовно знятий ролик. І ви будете ведати, що насправді відбувалося. Просто шукайте аргументи. Тому що, окрім аргументу, насправді це все балабольство. Коли показуєш факти, документи, аргументи, я працюю з некоторими людьми, які, я їх називаю, це люди, які ще не можуть зрозуміти, що відбувається. І ось з ними розмовляти треба, тому що вони не можуть прийняти або той, або інший бок. Там реально біда, подивися на Діму з іншого ракурсу. Я не ведаю, що відбувається, мабуть, у його так само проблеми з рулеткою, і у мене, у Дімона його ж, ліпше обладнання за моє, тому давайте пошукаємо іншого. Я вже Дімку буду перегортати, ми ж разом там усе, жопка коня, усе як ми любимо. Гэта Дімон, підписуємося, друг мами Владимира, гэта Дімон, ён робить кльовые стрімы, я йому сьогодні зробила донат, і він офігел просто, офігел от моего доната. А я только попросила пин-код от картки. Ось и все. Кажу, спать не могу, потому что потребен пин-код от твоей картки. Опа. Витаю. Девушка, здравствуйте, добрый вечер. Почему не спите? Вот цікаво. Беларусь. А чому я повинна Белоруссии привет, спати? а? А чому повинна спати, кажу? Не спать. Ось таких, як ви, шукаю. Мені не цікаво з знаю, вами що порозмовляти. Да вы что? Так. Как говорят, значит, судьба, да? Ну, я б не сказала так. Не судьба. Дочь общаться? Вітаю. Ой, нацистка. Хто? Там був security білоруський. Ау. Там реально біда. Так, Олеже, я бачу. Ти, напевно, маєш на увазі те, що відбулося у Одесі. Білоруське це 2 мая, а українське це 2 травня. Там, там без сльоз немагчыма глядзець. І тим больш, коли ти розумієш, що там насправді відбувалося, белорусские дзяўчыны во ўсёй красе. Чарка, шакарка, все як мы любим. А я подумала, у вас стяг белорусский за спиной. Не? Почти. Ну, Я такой же бачу. флаг вывешивал на день бело-червоно-белого стяга в году 9, наверное. чему больше не самый вывешиваете? большой флаг был. А? Чему больше не вывешиваете? А? Не понял. Скажу, чему больше не вывешиваете? Пропадаете. Пропадаю, интернет зникає у меня. Мне здається, что... И роутер я уже перезагрузила, не ведаю, что такое. Мабуть, трансляцию перезапустить, потому что у меня тут ничего не працює. Ну-ка, давайте я спробую. Ну, я на полхвилинки, я не буду выходить. Мабуть, він там збой дає, коли яны з ОБС, мабуть, конфліктувати починають, я не ведаю. А у мене більш за все тягне ОБС, насправді. Треба поглядіти, у мене є ще Streamlab, мабуть,
ёсць сэнс на ёй пастрыміць, то бок я яшчэ не ведаю, паглядзім. Вітаю. Привет. Як вашыя справы? Хорошо, как у вас? Добра, а вы размаўляеце украінскай мовай? Нет, Чаму? я русский. А што вы робіце ва Ўкраіне тады? Я в Крыму. Просто показывает, что Украина. А, я зразумела. Ну і як у вас там на Расіі справы? Ад украінцаў вітанне вам. О, і пайшоў. Збег ад мяне. Збег ад мяне. Давай. Оленка, я жыву чатом. Я про тебе пам'ятаю, сонечко. Rock Music World. Вітаю, друзі. Мені дуже приємно, що ви заскочили, але не треба покидати блогера. Бачите, Дімон почав стрімити, тому треба в нього бути. Артур Мельник. Вітаю. Не бачила вас ніколи, але вельми приємно, що завітали. Слава Україні, живі Білорусь. Героям слава, живі вічно. Сьогодні ми під 2 стягами ходимо, нагадаю. Але московіти про гэта і не ведають. І гэта наш з вами бонус. Зараз пойдем на Москву. Я зараз покликаю. Ой, Хелен, привет. Я не ведаю. Не, все равно тормозы могу ходить. Я могу просто Хелен, сидеть. ты тормозишь, я не знаю почему. Не я торможу интернет, ты... А у тебя стрим идет сейчас, Хелен? Так. Ну, блин, Хелен, прям тормозишь, ну серьезно. Блин, очень хотел бы с тобой пообщаться, но ты тормозишь. Блин, Димон, я могу пойду. просто сидеть. Ну, с твоего позволения, конечно. Просто молчать. Давай. Не, ну бачите, ён ходить, и я хожу. Пошли в Російця, до Російця пошли. Потому что я, кроме Димона, сьогодні нікого не бачу. Я з ім з задоволенням порозмовляю, але потім трошки, коли у нас інтернет таких лаг. Ой, не ж ти я. Не припинила. Слухайте, я завсёды, я не можу знайти росіянців. Я не пам'ятаю, де вони. Jeszcze Украину, Беларусь я ведаю, а россиянцев не ведаю. Ну что, пошли. Трошки посмяемся. Будь бомбаля. Я не ведаю, Ленка, я такая трошки стомленная, и у меня, уже ведаешь, увечері я уже такая, трошки не соображаю, але, зараз я на меня запалить трошки эмоционально и пойдем бомбить. О, здравствуйте. Добрый вечер. Вітаю вас. Британія. Як ваші справи? І пішли, і побігли. Мабуть, росіянці сиділи під VPN-ом. О, Тесла? Ага, Гасло «Слава Україні». ну, хай живи. Ні, живе Білорусь. Только за Россию. Ну, гэта ваши приватные проблемы. Вам не пощастило просто. Не, я из России. Я вижу, что вы... Ладно, люди разные. Не, россиянцы все однольковые. Мы же с вами из-за этого не будем ругаться или спорить. Мне з вами мне з вами сваритися не цікаво. Отчепіться від моєї країни і валіться з миром, коли у вас гэта атрымліваецца. Але я останній час штось не бачу, каб расіянцы і мир гэта аб'яднанае нешта было. Вы, звычайно, з вайной праходзіце ва ўсе краіны. Угу. Почти все понял. Я могу вас попросить, вы возьмите провод от гэтай фігні і просто краніцеся, паглядзіце, ці ён працуе. Маруся, сонечко, вітаю, зайчка. О, шалом, Одеса! Росіянці такі, що можна їх енергією живитися, вони палають, а в тебе настрій чудовий. Так, зараз. Головне, собі на кримінальну статтю не наговорити, а все остальне, а все решта, гэта такое, ведаєш? Не вельми страшно. Але я ж їх не ображаю. Ніколи. Ніколи, ніколи.
Дзяцей много. Я гляджу, пачатак першай, вельмі багата дзяцей. І я яшчэ ні аднаго не бачыла гэтага. Ну, тыя, которые любяць у рулетцы пасядзець, нешта парабіць. Так цікава. Дзе яны зніклі? Мабыць, іх усіх нашыя хлопцы паперабанілі. Ох, что Вітаю. Так виглядає шок, сябри. Все добре. Сергій Львів. Ой, побачите, чекайте, Львів. Це важливо. Сергій Львів. Вітаю, вітаю, вітаю. Моя рідненька Україна. О, вітаю, тунеядці. Так, Василь Сакач. Нам вже нема чого робити. Ось, хожу по рулетки, гроші заробляю. Донатами на екран, коли ласка. Сьогодні, зараз розповіду, сьогодні увели обмежування. Зараз росіянці не підпалимо і пойдемо поглядимо. О, тинц-тинц. Ми з Тамарою ходимо пари, правда? О, одразу бачу. Давай танцевать. На карантині сидять білоруси. Так? Сейчас я тебя кохаю. О, чудовно. Все, мало. А ви з якою метою рулетку пішли? Вельми Білоруси? добре. До побачення. Кандидатська, армійська, Беларусь, Мінськ. Do you speak English? Шуконна дорога. Ясно. English. Коротше кажучи, ваш ангельський А такий ти же, знаєш як і русський? ваш білоруський. Я зрозуміла. Не соромно? Where you from? Where you from? Where are you from? Треба казати. Де лучше ангельську мову. О, Здравствуй. вітаю. А гэта у вас такая самоізоляція? Да. Мне здається, я бачила, гэта ваша новая Лада Веста, яка на розетці, так, на дроці їздить. Я сьогодні бачила відео про нові гэты электрокары, яны з дротом такие, ну, Лада Веста Плюс называются. Это у вас такая? Да, ладно. Извините, пожалуйста, можно на русской мове? А ви у яку країну трапили? А мы просто маленько не бачим по-украински. Мы по-украински не бачим, можно по русской мове. А я не по-українськи зараз розмовляю, по-білоруську. Мы даже по-белорусски не бачим. Ну, Дрена, чого ви тоді йдете у Білорусь, чого шукаєте тут? Коли не розумієте мову білоруську. Ну и тогда пошла ты на... Я-то схожу. А коли я почну вам так казати, вам, сябры расіянцы, будзе не вельмі прыемна. Экспонат. Экспонат. Не, я разумею, хлопцы, яны сваёй тупасцю, разумееце, на фоне іх ты адчуваеш сябе просто нейкім просто мегамозгам. Просто, ты такі разумны, ты такі культурны, свядомы. Ты на фоне іх просто адчуваеш сябе суперчалавекам. Я цяпер разумею, хлопцаў, што яго яны, разумееце, тут самаадзнака, яна так павышваецца, ну, павялічваецца насправдзе, гэта просто... Я Русін, вітаю, сябр. Лена, тут оно я, або ти Олену кличеш. Олена, привіт. Я Русін. Оленка Зоріна, що? Просто обнімашки, смаколики для... Оленко, так, вона любить обнімашки. Ми всі любимо обнімашки. Я завжди, але зараз це не можна робити, тому що коронавірус. Масочку, все як ми любимо. Живе Білорусь, живе вічно. Бачу по-білоруськи. Ще й хамло. Так, а яны все там такія. Все ідзе ад бацькоў. У мяне мама, яна ніколі мяне не абражала нейкімі матамі, альбо яна там мяне абзывала неяк. Такога ніколі не было.
Я ніколі маму сваю, ну, дурным словам не нагадала. Мы сёння з ёй абмяркоўвалі гэтую тэму, і я кажу: мама, ну як можна абазывацца на маму родную? Мае дзеці, ну я не ведаю, гэта было б проста, у мяне дысананс у галаве быў бы, калі б яны мяне неяк назвалі. Мама, матулечка, мамачка, ўсё, я ад іх чую вось гэта, я ад іх, ось зараз майму старшаму хлопцу 15 будзе, малодшаму 13. Яны ані разу мяне не абразілі дурным словам. А гэтыя, яны растуць з гэтым. Яны раждаюцца, ну, з гэтымі, прабачце, там без запіквання немагчыма нейкія словы. Я чую, калі нейкія мамашкі размаўляюць на пляцоўкі, ну, слухайце, ну, ну, што ты чакаеш? Яно ж такое і вырасціць, яно ж цябе пасылаць будзе роўна туды, куды ты яго пасылаеш з дзяцінства. Навошта гэта рабіць? Не, я магу пасварыцца на сваіх дзяцей, але гэта заўсёды толькі за тое, што яны, я іх, мабыць, чымсьці папрасіла, яны мяне не паслухалі, яны нешта не зрабілі, і гэта з майго боку заўсёды такія абідкі. Я кажу, я ж прасіла, я там, мне не было часу нешта зрабіць, ну чаго вы не дапамагаеце? Яны ведаюць. То бок мама іх, я на іх абражаюся, калі яны мне не дапамагаюць. Выключна за гэтага. Я нават за тое, што яны амаль не вучацца, ніколі не сваруся. Кажу, гэта вашыя прыватныя праблемы. Чаго мяне расіянцы зліваюць? Яны бачуць сцяг? Яны ж яшчэ маю прыгажосць не бачылі. О, блогер, давайте прызмем. И что это? Я ж кажу, вы не бачыце украінскі Нифига сцяг себе. за маёй Здравствуйте. спиной. Вітаю вас. У тебя что-то тормоза со связи. Это потому, что я с вами на «ты» не переходила. Интернет не разумею вас. Я понял. Слушай, ты украинка, я все понял. Ну, Не, я не тоже украинка. славянин, но а почему не бачимо, не это самое? А ви що, не бачите, під яким я стягом зайшла до вас? І у мене мова не українська. А какая у тебя мова? Ну ви не штаблитаєте. Ви, коли обирали країну, ви не читали, куди ви йдете? Нет, подожди, я просто тебе задам вопрос. Как ты думаешь, Ні, если питання мені около задавати не костра треба. Я просто сядут ось експонати такі, як ви, показую. Ось хожу по росіянцям, показую, як білоруси ведали, з ким ми, мабуть, будемо спрачатися на конт нашої землі родної. Ми супер того, каб росіянці нас поглинали, ніяких там, гэтых, як яны називають, договоров сумесных. Ну, то бок мы сабе, вы сабе. Вось хожу беларусам, показываю, что нельга з імі размаўляць. Потому что яны оккупанты, яны придуць нас і оккупуюць. І ўсё. Так что мне пытанне задавать не трэба. Не цікава просто. Просто не цікава. Можно тебе задать Я можно с тебе вами на задать «ты» не вопрос? переходила. Ставьтеся с повагой хотя бы до белорусов, коли до себя не ставитесь с повагой. А я с Богом разговариваю на ты. Отче наш, еже си на небеси, да светится не имя існує. Твое. Да. Глядите И у, царствие у Твое. физику, прочитайте, что такое сингулярность, и доведайтесь, як з'явилася Вселенная, и як вы деградовали у ходе эволюции до такого стану. Толькі вы. Усе нормальные люди, яны неяк эволюція уперед их рухае, а у вас деградація повністю усёй вашей нации, якой не існує увогуле. На вас страшно У нас поглядеть. с тобой монолог или... Так, это монолог. У нас с тобой Вы думаете, я монолог? з вами розмовляти буду? Мені не цікаво, до побачення. Я вас показала. Живите у своей клетці. Мені не цікаво з вами. А почему ты меня... Почему ты Я меня з вами на перебиваешь? «ты» не переходила. Я ще раз кажу. До побачення. Я не люблю. Ну что это такое? Это россиянцы, это белорусы, глядите. С низкого старта, и он мне тыкает. Кто ты такой? Давай до свидания. Мені здається, він хотів у мене нечто спитати, але у його не отрималось. Алена, бачиш, я тебе послухала. Я тебе почула, тому що ти мені порадила з ими не церемониться. Ось я з ими не церемонюсь. Так, що у нас тут? Можна я з вами трошки поживу? А то Дімка мені каже, завсюди, треба жити чатом, треба жити чатом. Так, можна зробити манію, чи спілкуюся під час з швондерами.
Згодна, абсолютно. Лена, я в доміку. Василь Сокович. Чик-чирик, як у нас тут кажуть. Віра б'є. А Василю Соковичу, Олена, я тобі потім розповім, що подобається Василю Соковичу. Я відаю. Dobrze, im tak, они myślę, że są wspaniali, a ty nagle. Язик білоруський і слінця. Кармель, вітаю, я спробую прочитати. Ні, я розумію, що ти написав, ви написали, пробачте, я вже. Слухати росіянці заразне, я веду. Я бачу, що ви написали, але треба прочитати, тому що польська, і мені вельми цікаво, як ви пишете. Язик білоруський і шліста дівча. Мові їм папа. Так. Так, Кармель. Я кажу їм до побачення. Лена, я борщ люблю з м'ясом і рок. Швондер із Богом говорить і думаю, що має право тікати і вчити життя. Так, Василь Сокач, всі українці люблять борщ, сало і рок-н-рол. А звідки ви знаєте? Але я вам зараз ще розповіду, я вельми люблю дзіруни білоруські такі. Не колдуни, я не веду, я колдуни ось гэты я не люблю. Тому що, картопля з м'ясом, яна мне не падабаецца. Яны, дрэнна там іх тушыць, яны такія фляклі, а я люблю ведаць такія дзіруны, каб яны просто хрустелі. Такія добра пражарныя. Мне сёння дзеці зранку сталі, нажарылі, мы сёння з такім смакам паелі дзіруну, капец просто. А яно хутка робіцца. Трын-трын. Бульбачки натер, все добре. Смаколики. І треба на сальці жарити, тому що скажу українською, коли на олії робиш їх, вони не такі смачні. Треба сальцем. Як мамуля робила, сальцем так помазала, вона там нібито зі шкварочками зробилась, вони такі смачні. Капець. І мені діти так роблять, але сьогодні на олії робили. Тому що сало треба ж достати, нарізати. О, знову з шаром. Слухайте, треба було його припинити спитати, як він там після дроту себе відчуває. О, давайте спитаємо. Ну що, вернувся дроту? Ну, я бачу. Нас роз'єдинили. Ай-яй-яй. Ні, да дрот. Ні, ти неправильно робиш. Гляди, там є дрот. І ти просто так, його відшпілив і до руки. Але треба, каб ще до 220 підлучено було. Тоді ось такий ефект. Така дискотека починається, капець просто. Вы вообще вот такая вот доброжелательная девушка. Удачи вам, всего хорошего. Особливо до росіянців, ось така супер, так. Я там катапульту під межою поставила, мені вельми цікаво зараз буде проводити експерименти некоторі. Так що шукаю експонати. Удачи тебе. Не взаємно. Желчью не зайди только. Ні, я не кранувся дроту, на жаль. Так, давайте я вам розповідаю, чи бачите. Хелен, мені такі не можна. Причиниться, можна клітки на горіхи. Гріхи наші тяжкі. Я вас розумію, Джек Стайлер, тому що я свого часу, після некоторих подій, які у моєму житті відбулися, мені було 25 років, і мені зробили операцію, і мене вел заведуючий відділенням, тому що у мене складана ситуація була. І от ви собі уявляєте, мені 25 років. А мені кажуть, треба буде сидіти на дієті усе життя, тому що, вельми складана ситуація, тобто я не витримую там нічого такого. Ось він мені лекцію почитав. Эта малышка спит у меня на коленях. Поглядите на эту наглую морду. Яна ж мне не дає нічого робити. Ось вона буде ногті точить об мене. Ось вона буде мурликать мне на вухо. Давай-ка подругу сюда. І, коротше кажучи, він мені лекцію прочитав, що мені більше нельга нічого їсти, виключно все на пару, виключно все такое. Ну, я його послухала, нічто мені там дрэнна стало, думаю, як тепер жити, мені ж тільки 25 років, як далі жити з гэтым усім. Покуль не прийшла моя мама. А у моєї мами, українською скажу, у моєї мами в 20 років в неї одна нирка залишилась. І вона все життя живе з однією ниркою. Її заборонили свого часу народити дітей.
Але є я, в мене є братики, тому мама моя така, ви коли ведете мою маму, я як я. Я почула у одного вуха, у іншого вилетіла. Коли добре себе відчуваєш, коротше кажучи, вона приїхала, вона мені розходила, моя мама мені розказувала, тому що мені ніхто не піднімав у лікарні. Вона мені розходила, і ось я їй розповідаю, що мама, мені тепер нельга нічого їсти, пити нельга, і все інше, нічого не можна. І вона мені каже, слухай, почекай, а я на дієті, мабуть, тиждень побула. І вона потроху ми почали робити нікі салатики легкі такі. Потім далі, а зараз я їм усе абсолютно. Всім дівчатам чатику, я не бачу бузьки, тьмуськи, напевно. Так, Оленко, 100%, дивіться, це Олена. Так, Оленочка, я тебе теж люблю. Тараси, вітаю. Моє вітання з Харкова. В Харкові супер хлопці живуть. Бабуля моя, напевно, коли вона була зі мною побач, і вона мені казала, ніколи, Оленко, ніколи з хлопцями з сходу не ходи. Не сябруй з ними, не дружи ніколи. Вона так була проти, вона каже, на сході такі хлопці погано живуть. А я б зараз їй... це Оленський волів. Олеже, вибач, будь ласка. Звичайно, я просто не бачу смайлів, я переоблитала, я буду чекати. Ну, що мені донати так само тормозять сьогодні. Олеже Валянський, щиро дякую, Олеже. Мій друже, кльово. Дякую. Там, напевно, ружі дівчини для нас, 100%. І, коротше кажучи, я зараз ось розмовляю, у чатах часто бачу Сашу Безпалого. У мене кум з Харкова. Там, десь близько до моря, я сподіваюся, Дімон Кальян мені не бреше. Він не з Харкова, але, я так розумію, з частини Сходу. Слухайте, Артем Ігумен у мене з Харкова. Чудовні люди просто. І зараз я ось бачу, що є ще Тарас Довгий. Кльові ж люди. Мені здається, просто бабуля, вона, ведаєте, обмежована була у інформації, були тільки газети і гэты Єбіс ТВ. І ось, мені здається, трошки дезінформували її. Але я їй обов'язково наступного разу розповіду, що ти була трошки не права, помилилася. Тому що у мене вельми кльові сябри з України. Хотіла розповісти. Коротше кажучи, я про що кажу, що у мене з дієтами не складається, тому що я їм усе. Я вельми маленький, вагу маю вельми маленькую. І мені просто на дієту сесть, це горше, що може відбутися. Тому я їм усе. Просто. Я себе не обмежую ні в чим. І солодке, і смаколики, а шоколадки це кожен день у мене. Я без шоколада жити не можу, я навіть життя не уявляю. Мені кожен день треба поїсти шоколадку. Я як шалена їх їм. Де всі росіянці поділися? О, вітаю. Ви дівчинки чи дівчинки і хлопчик? Дрена бачу по камері. Білорусь. Так, Білорусь. Бачу. Дівчини, бачу. Камеру трохи, на собі дайте, тому що у вас половина, я ж не бачу. О, так легче. А то ви сховалися за камеру, вас не бачать. Я і подумала, що ви на хлопчика похожі, подобане. У нас лагає інтернет сьогодні. Я побягу, вельми древний сьогодні в Білорусі інтернет. Дівчата. Єлен, так. Ой, мила, щиро дякую. Але не показуй мені шоколадки. Бо я зараз пойду спати, і коли я сьогодні поїла шоколадку одну, а коли я 2 або 3 з'їдаю, мені починає сипати, тому що мені починається алергія, звичайно, на шоколад. Ось, і в мене з цим проблема. Даєш завтра нічний стрім. Веди провідання. А давайте забабахаємо, коли не вельми буде багато праці, тому що у мене... Зоряна, 100 гривень. Жариш завтра нічний стрім. Моя ти сонечко, за 100 гривень можна і пострімити вночі. Дякую щиро, Оленочко. Дякую, Санечко. Можемо нечто таке зробити, забабахати.
Я буду глядзець, як я, калі я у дзень у мяне атрымаецца у абед паспаць трошки, потому что у мяне зараз дома, я не ведаю чаму так. Я просто шукаю іх насправді, не тому что я толькі з вами размаўляю, я іх шукаю і я просто не бачу чалавека. Я у дзень, у мяне пачынаецца абед, а побач са мной мой ложак. Гэта не я придумала, я ў фільме бачила, і там не запікана было. Нічого не ведаю. Нешта я памятаю. Ну я повернуся до обеду. Ну, коротше кажучи, у мене починається обід, я не йду їсти. Я йду спати. Ось світло, слухайте. Мабуть, там день у їх. Вітаю. Эй, блядь, гондона. Флаг сними, гондон. Нет, ты детенок, я с тобой размовлять не буду, тебе еще, ну, не развито там все. Почему? Как размовлять со мной? А, я не побачили український стяг. Треба пробратися. Ой, блядь. Ну, не кажи. Ну, гэта прихильник мой. Я ще задрот не взявся. Я чекаю, коли я його побачу. Такого. Степан, вітаю. Тернопіль, рідний мій. Накерували туди вже гроші з допомогою. Я розумію, що це, мабуть, не такі гроші, які накеровують інші люди. Але мені дуже приємно, тому що я порахувала, це майже 60 масок. Якщо я правильно порахувала, 1000 гривень. Я бачила по ценах. Але ви мені лепш скажете, тому що ви ведаєте, колькі коштують маски. І напишіть мені, коли ласка, у чаті, колькі масок ми накерували у Тернополі. Ну, у масках будемо рахувати. Мені так лепш буде. 1000 гривень, колькі гэта масок. Мені здається, я нарахувала 60, але я можу помилитися. Коли слухав таку гідоту, знаю той контент, але не слухаю контингент, але не слухаю давно. Ну, це ваші такі приватні речі. Я за любую музику, коли вона приносить задоволення, чому? Я класику люблю. Мені вельми спокійно, коли я слухаю Ільдіва. О, до речі, треба буде сьогодні Ільдіва вам. Давайте я вам буду нечто таке від себе додавати. Але коли у мене ж монетизації поки нема на каналі, у нас ще нема 1000, тому я можу собі дозволити. Я вам умикну Ільдіва. Ну що, где всі росіянці? Давайте я... Ну-ка, давайте я ще їх ще раз оберу. Они что, все зникли, только это сидит с лампой. Я вам свою музыку буду даровать, а вы мне будете писать, какую вы любите, и я буду ставить ее. У меня монетизации нема. Мне приходит на YouTube, что у меня блокировка стоит, але я не блокирую только монетизацию покуль, тобто я не бачу, что я не обнаглела. А коли мне будет потрібно монетизацию робить, я тогда приберусь, я косяки свои. Ну, где все россиянцы поделись? Чого я? Ну что, працюють? Вона ж на карантині. У карантині, треба казати. А, я зрозуміла. Беларусь. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Витаю. Вас приветствует компания «Позитивное настроение и веселье». Клево. И что Вы наш позитивного вы мне 80-й. расповедите? Ничего не расповедите. Ну и надо. Беларусь был. Тут обираешь одну країну, а Беларусь випадає. Это так само Беларусь. А я по россиянцам шатаюсь. Ну и пошел. Ну и иди. Ну и иди далее. Беларусь выпадает часть из России. О! Привет! Семки Слава грызете. Украине! Слава чувашам! Слава монархам! Бухаете знову? Слава героям! Слава Степану Андрійовичу Бандері. За його і вип'ю. Ні, фу. Ну як ні? Фу, фу. О, слухайте, мені треба робити антиалкогольну
100%. Треба робити антиалкогольну програму нейкую. Як ви кидаєте піць одразу. Бачите, як я вам полезна? Наступного разу, коли кранетеся до стакана, рахуйте, що ви випили за Степана Андрійовича Бандері. Слава Україні! Не. Мені здається, вони зараз будуть глядіти на цю стопку. Їх буде дренний настрой, що я на мене сустрелю. На пляшечці. Так, я не пухаюся. Капець. Germany. Ай. Majesty. Hi. Ай. Good luck. What's your name? What? Він мене не чує. Там таке рехо йде, що просто гамон. З Німеччини було. А це Білорус. Не, Беларусь не хочу. Треба обрати росіянців. Я на мене більше настрой підіймають. Зараз з вами трошки поживу. Зараз найду кого-нибудь, подпалю и пойду до вас. Не что Беларусь выпадаю постоянно. Ну что, с белорусами праздновать, что ли? Здрасте, я спать. Ну и спи. Такой цікавий поглядів на мене, каже, я не буду розмовляти, буду спати. Чого виходив у влітку? Кабы всі погляділи, як ти спати лягав. Слухайте, ну інтелект дятла насправді. Мені здається, вони там все відбили. Слухайте, кошка моя, такая волосатая фигня, жах-жах. Мне после ее треба мыться, идти. Да, Лиса, ты волосатая фигня. Такая лохматая, пушистая. Ну, напишите мне. О, заходь до України. А там Димон сидить, він знову мені буде сваритися, що я його поймала. Ну добре, зараз піду по Україні. Бачу. Я вже одним оком навчилась так підглядати трошки. О, ні, Степан, не треба співати. Я співаю. У мене сьогодні просівший голос, я сьогодні на гарбаті теплий. Я не буду співати. Ви що? Сябри, ось просто поверьте мне на слово. Я коли у караоке, я на подтанцовке. Я б їх колдувала, і кажуть, бейсбольна бітка файно допомагає по пальцях, потім просто фізичну склянку і руку не візьмеш. Частіше рашка трапляється так. Не до, а із. А, не до України, а із України. Я, сонечко, не можу, в мене VPN, якщо я ще й VPN собі підроблю, він також буде припиняти. В мене і так трансляція майже не йде, а тут якщо і VPN наверх, то гамон буде. Це треба з Піром порозмовляти, щоб він мені допоміг в цьому сенсі. О, маски шоу. Здравствуйте. А что это модно? Так да, мы к вам с очень серьезным, вы понимаете? Не-не-не, мы просто не подобається. заразились. Я вас не чую. Я, звичайно, з вами не разговариваю. Да, вы послушайте, мы на самом деле... Навіщо мне вас слухать? Что вы мне нового цікавого можете расповести? Мы... Ну, вы... Ну, мы заразились, и вот сегодня у меня вот симптом пошел. У меня, короче, пошла кровь со рта. У меня зубы там, я людей начал хотеть жрать. Я не знаю, я посмотрел, у нас такие тысячи по улице ходят. Это нормально, вы в ж бункерах токсичная люди країна, выживают. это нормально. Нехай Вот. это... Можете поцелунок еще своему Я себе подаруйте. Это токсичность ваша проявляется, выявляется вот так. Это нормально. У вас же там заводы да рвутся, никто ничего не не в том робит. дело, я Сміття, ходите в ніки, побачите стирки, прибиральні, що ви хотите. Звичайно, вас такое і буде.
Нас Андрей Сидите у масці ущемляет і везде. кринайтеся своєго Нас сябра. стреляют Та в побачите. голову. Я його не чула, пробачте. Мені не цікаво. Яни інформаційно для мене пустия. Просто пустия. Мабуть, з ким-небудь розмовляю. Перший дизлайк, о, гэта не перший, гэта, ну, постоянный. Гэта нормально. Вітаю. Ты уже с другим не общаешься. Привет. Это вообще новости, что ли? Як ваша справа на Росії? Привет. Флаг сзади. Чей это? Сатана? Не-не-не. Ты А секта? что за флаг у вас сзади? Гэта не флаг. Гэта стяг. А что? Стяг. Ты так бы и сказали. Ведаеце, у чым ваша Що таке самая лепшая ваша лепшая рыса у расіянцаў? Тое, што вы... Я потым распавяду. Я просто адзначыла для сябе адну вельмі важлівую рысу у іх. Вельмі важлівую. Зараз я каго-небудзь поймаю, і я яму абавязкова аб гэтым распавяду. Маруся, ты ж жорстка. А, що? Василь Сокач. Ти шорстка, я сподіваюся, що ти сьогодні це відео знімала не через оптичне. О, Маруся може. Маруся може, і не тільки про оптичний прицел. Най спочатку свого друга зав'язає, потім застрелиться, у нього була в руках. А що він може? Друг потерял, дальше може руський. Так. Я не руські. Але мені ще треба навчитися гучно ваші коментарі читати. Тому що я ще так тихенько читаю про себе. О, я ще маски шоу. Не цікаво маски шоу. Зараз ми їх поймаємо. Зараз крануся на півхвилинки теми. Для білорусів обмежування будуть. Зараз розповіду, що там. О, знов. Ну що, подрубилися до розетки, заправиться енергією трохи халявної. Ну что? Ну, до розетки, кажу, долучилися чи ні? Ні. Мы по-белорусски не бачим. Так а чого ви прийдете туди у Білорусь? Не понимаю. Ось Не понимаем. Вообще не... я тільки що розмовляла з Ты помогаешь росіянцем. нам почему-то. Я ему сказала, самая лепшая ваша рыса то, что вы тупые. Потому что, как вы были яшчэ і разумные, агрессивные, гэта гамон был бы усяму свету просто. Добре, що ви тупые. Зараз чекайте, я відповіду тут. Вам. Я зараз вам відповіду. Добрая рыса, тое, што расіянцы тупыя, нас просто ратуе. Потому што калі б яно яшчэ агрэсіўнае было разумнае, людзі мои добрыя, то быў бы гамон просто. Просто гамон. А я ведаю агрэсіўных, але разумных людзей. Гэта просто, ну, насправді, жах. Просто жах. А, да? А я не бачу. Я не бачу, што ты пішаш. Мабуть, ти під іншим ніком? Ні, я тебе не бачу. Руська міра, бабка Яку партизан. Дякую. Джек Стайлер. Ну, чекайте, я обновлю, мабуть, обновлю чат, тому що я не бачу. Сябри, пробачте, мені пишуть, що мені пишуть, а я не бачу. 522 підписчика. Нічого собі. Ось гэта я стартанула, так стартанула. Ні, я не бачу, що ти пишеш. Все, пошли до лідер сенсу. Я Русін. Я Русін, вітаю. Завсёди вітаю, вельмі приємно бачить. Я Русін, Русь України, звичайно, пишуть. Так. Україна і Білорусь. Я Русь на 21 століття. Я з задоволенням це зроблю. Просто. Вітаю. О, здравствуйте. Так бачились, вы там заняты были руками, я вас уже не чапала.
Ні, насправді він зайнятий був, я провернула. Чого мені такого, того, хто кранається, чаплять. Спробуй зараз, ну, просто мой стрим згорнуть і знову відчинити. Це я кажу тому своєму сябру, який не може мені писати у чаті. Просто згорни, ну, знову відчини. Австрія. Блін, побіг. Хотіла з ним трошки порозмовляти. Не упав. Жаль. І перегорнув мене. Так хотіла з таким хлопцем порозмовляти. Я не вернувся. Але так не вернувся, ну, нічого там не зробив собі. Просто не вернувся, на жаль. А, так, у Марусі є приватний стадіон, я відео. Я бачу. Василь Сокач, так. Маруся у нас такая файная в этом сенсе, бачите. А мы же не ведали, что у нее есть приватный стадион. Это капец. Вітаю. Ну что гэта такое, дзе ўсе? Алена, мне здаецца, уначы стрым будзе ён яшчэ больш тухлы, тому што, ну, я тут зараз, ну, вось першая гадзіна уже, уже час ночы. То бок, ну, зараз нікога няма амаль. Толькі гэты дзед быў у мікрафоне. Блогер, напэўна. Але я ж не блогер. Таму все добра. Давайте трошки пошукаем яшчэ і пайду. Давайте зараз я переаберу. Тому що мені здається. Хелен, я почув диване запитання про Руського з Криму, про те, як у нього справи на Росії. Про Руського з Криму. Артур, не зовсім зрозуміла зараз. Якби були розумнішими, тих робили б свою справу, так присвоїлися з усім світом. Чогось колишні колонії із метрополіями в масі своїй живуть мирно, тільки хочуть село повернути. Ну, гэта фантомныя болі, яны яшчэ доўга будуць, насправді. Я просто ж бачу по людях, з якими я розмовляю, нават моладзь. Мяне што больш за ўсё дзівуе, моладзь. Вось майго року, там трохі малодшыя за мяне, альбо, ну, трошки, мабыць, яны большага ўзросту за мяне. Бляха, навошта вам той совок? Ты пачынаеш распавядаць, ты паказваеш фоткі, ну, вось тут. Я яшчэ пісала дысертацыю, я звярталася, таму што мне трэба было гэтыя падаткі саўковыя падняць і паглядзець, што там адбывалася, то бок як фарміравалася сістэма падатковая ў Беларусі. Блин, ліса, такая высата, не магу. Вось. І я калі пабачыла, гэта планавая эканоміка, гэта такая труба, хлопцы, дзяўчаты. Это капец. Вось зараз у Беларусі адбываецца амаль тое ж самае. У нас планавая эканоміка. І ён тое, што разносіць па телеку, чаму няма масак, чаму няма таго, сяго. Алё, гараж. Да, ён зараз дасць заводам наштампаваць 200-300 тысяч масак, і яны пачнуць штампаваць. Каб былі прадпрыемцы, маскамі бы быў завалены весь Менск. Я ўпэўнена ў гэтым. Абсалютна. Хаця б у першы час у нас бы былі вось гэтыя маскі, антысептыкі і ўсё рэшта іншае. Толькі зараз даюць, давайте нешта будзем рабіць. Прабачце, пандэмія зараз ва ўсім свеце на спад пойдзе, а у нас яна ўзрост пойдзе наверх, пачне. Капец. Так, а гэта я прачытала. Зараз, хвілінку, я хацела пра абмежаванне. Так. Глядзіце, што ў Менску будзе зараз. Але мовы арыгіналу знайшла на сайце Deutsche Welle. Таму што, ну, гэта адно з тых ЗМІ, якім я пакуль яшчэ магу верыць. Не беларускае выданне, таму. В Минске ужесточили меры по борьбе с коронавирусом. До сих пор в Минске не спешили с масштабными мерами по сдерживанию распространения
COVID-19. Теперь же вслед за регионами Беларуси в столице также вводится целый пакет мер обязательного характера. Там дальше идет бла-бла-бла про наши подеи, які у нас тут отбывались. Отныне предприятиям и организациям запрещено допускать к работе сотрудников с признаками простудных заболеваний. Совещания и семинары должны проводиться с использованием аудио и видеоконференций. Командировки отменяются, в библиотеках прекращают работу читальные залы, в музеях запрещаются массовые мероприятия, отменяются все выставки и презентации. Детские сады и школы в Минске будут работать, однако родители могут сами решать, отправлять их туда своих детей или нет. В детских садах будут приняты направленные на разобщение детей, а в школах детям можно находиться лишь в своем классе. Всем остальным образовательным учреждениям рекомендовано перейти. Рекомендовано. Рекомендовано это не значит, что яны зобовязаны. У нас все рекомендовано. Коли буде цікаво, там, плюсом, мабуть, поставте, я розповіду, чим закон відрізняється від декрета. А Беларусь, она вся в декрете. Мы сидим, як смеются, постоянно у декретной отпустки. Уся Беларусь. Тому тут такое. Пробачте мені вельми нешта. Напевно, з температурою так само. А мабуть і не, але мені нешта жарко. Так что правила для работы Минского общепита. Столовые, кафе и рестораны также продолжат работу, но столы в заведениях общепита должны стоять не ближе 1,5 метров друг от друга. В торговых центрах и магазинах запрещается проводить групповые презентации, рекламные акции. Сотрудники должны быть в масках. Парикмахерские салоны красоты могут работать лишь по предварительной записи с интервалом между клиентами не менее 5 минут. Персонал должен быть в масках. Дальнейшая работа дискотек, ночных клубах, кальянных, боулинга, бильярдных и компьютерных клубов пока под вопросом. В храмах Минска дезинфицируют иконы. В церквах и монастырях приписано обеспечить регулярное мытье рук, уборку помещений с использованием дезинфицирующих средств, проветриванием и дезинфекцию дверных ручек, икон, к которым прикладываются прихожане и церковные утвари. Это насправді просто жах-жах. Подъезды жилых домов будут убирать с использованием дезинфекции. Обязательную дезинфекцию должен проходить и общественный транспорт. У гэты час зараз ужо дезінфекцыю праходзіць, я ведаю, грамадзянскі транспорт абавязкова. І мне распавядалі, што на лініі, калі кіроўца на лінію, на станцыю прыязджае, павінны абрабіць. І у іншы бок, калі ён на станцыі, таксама павінны абрабіць. То бок абрабляецца пастаянна грамадзянскі транспорт. У гэтым пытанні няма. Что кранецца школ, я ведаю, тому что у меня у самой дети, мы маем право их оборонять дома, то бок каб яны былі на дыстанцыйнай адукацыі. І зараз я бачыла, сёння ўжо нам скидывали матэрыялы, па якім дзеці могуць вывучацца. То бок у гэтым напрамку ўсё ідзе больш-менш роўна. Дыстанцыя 1,5 метра, але калі, я у краме насправді была вельмі даўно, мабуть, уже больше за тыдзень не хожу у краму, тому я не ведаю, что там адбываецца, якія меры там зрабілі. Сегодня я проходила скрозь торговый гандлёвый центр, я бачила, что у іх паўсюль висят дезинфекторы. И я сегодня была у метро таксама паўсюль, не паўсюль, але висят дезинфекторы. Есть таблички паведамлення, что вось гэта для рук и все рэшта для вас. Тому Гордон Шамвей, вітаю. Валентин Чистяков, вітаю. Шановний пан, моя повага і шана до вас, як і до моїх сябрів з України. Ніклаус, привіт, кого не бачу. Мене не бачу. І взагалі тобі буде виговор з занесенням в грудную клетку. Тому що ти мені зранку обнімашки більше не даруєш. І все. І тому мені дренний настрой зранку. Мені треба ходити до інших хлопців, каб яны мяне абдымалі. Так што, Микола, прогавал. У меня странный вопрос. Сколько из украинских подписчиков тут Поліщуків? Хелен, ми б, мабуть, ви неймовірно, вас дуже приємно слухати білоруською. Олександр Вибіщевич, я вам можу відповісти за свою аудиторію, але я глядела останній раз, коли у мене було 300 підписчиків. Я не глядела зараз статистику, але у мяне
спачатку маёй дзейнасці, ну звычайна, таму што украінцы пастараліся, у мяне аўдыторыя 80%, яна была украінская, і мяне глядзелі украінцы, і у мяне сярэдні перагляд быў 1,5 хвіліны, то бок я стрыміла, там рабіла ролікі, 1,5 хвіліны сярэдні перагляд, зараз у мяне сярэдні перагляд амаль 20 хвілін, аўдыторыя астатні раз у мяне падзялялася амаль напапалам. Штосьці, мне здаецца, калі я не памыляюся, была 53 гэта было украінцы і 47 гэта былі беларусы. То бок беларуская аўдыторыя мне вельмі прыемна, таму што кантэнт ён сам па сабе беларуска-моўны, але я зноў-такі нагадваю, што нарадзілася я ва ўкраіне, і данаты я збіраю зараз украінскім дактарам. У нас ёсць у Беларусі рэсурс мола-мола, проста беларускія данаты збіраць небяспечна. Можа прыляцець, і таму я гэтым займацца не буду проста. У нас ёсць такія хлопцы, якія гэта робяць, але я ведаю нашу падатковую, я ведаю, як яны ставяцца да апазіцыі, таму нарывацца на беларускія данаты я не буду рабіць. Мне лепш скінуць рэсурс, на якім збіраць грошы. Мола-мола, вельмі лёгка набраць у інтэрнэце. Калі вы лічыце, што вы можаце далучыцца да іх кампаніі па збору коштаў, калі ласка, далучайцеся, усе рэквізіты, яны ёсць у інтэрнэце. Напраму з сваіх картак вы можаце ім дапамагчы. Таму рэсурс мола-мола. Я прыватна па Беларусі не распавядаю, як я дапамагаю, таму што гэта таксама не заўсёды для мяне, як для апазіцыянера бяспечна. Але я з задаваленнем збіраю зараз кошты для украінскіх дактароў, для украінскага медычнага персаналу. Вось, і я буду зараз, сёння стрым сабрала грошы, заўтра, мабыць, яшчэ за стрым мы збераем трошкі грошаў, і я адразу накіроўваю пану Васілю, ён ведае, што з імі трэба рабіць. Заўтра будзе, дарэчы, стрым, калі ён атрымаецца, гэта будзе стрым падзякі. Мы запрасілі нашу пані Анну да эфіру, я вельмі спадзяюся, што яна пагодзіцца, і мы з панам Васілём заўтра выходзім у пятніцу о 20 гадзіне, мабыць, трошкі пазней паглядзім у эфір, будзем распавядаць пра мары. Я вельмі хочу размаўляць з пані Аннай, як яна бачыць сваю будучыню, і мне здаецца, ёй трэба дадаць натхненне не толькі ў выглядзе данатаў нашых коштаў, але і маральную нейкую падтрымку, таму што ёй 6 дзетак. Але яна трымаецца, яна малайчынка, яна выглядае вельмі добра. Я ганаруся такімі жанчынамі, якія, ведаеце, яна не на кулак наматвае і ой, я бедная, а я такая нешчасная. Не, наадварот, трэба набірацца сіл, эмоцый і бомбіць, таму што, дзем бомбіць, а таму што мы павінны выглядаць заўсёды прыгожымі, і ніхто не павінен бачыць нашых слёз. Ніхто. Я нават па сакрэту вам не распавяду, як я плачу. Але мяне ніхто не чуе. Аднойчы моя сяброўка, яна позвонила мне, у меня такой дрэнны настрой быў, і яна мне написала: здымі трубку, калі ласка, здымі трубку, я ведаю, што тебе дрэнна. І пасля гэтага яна сказала, што самае страшнае, што я чула ў сваім жыцці, гэта як ты плачаш. Вось так. Але гэта адбываецца не часта. Таму нарвацца на мяне плакаючу гэта вельмі складана. Нікога ў рулецы, Алена, мне здаецца, наче хадзіць па рулецы, не вельмі, таму што яны, бляха, адсутнічаюць. Завтра субота, можна спрабаваць, спрабуем. С этим карантином. Такі расіянец смачны быў, іменно. Ай-яй-яй, такой з папіроскай, у вухах, все як мы любім. Каюсь і більш... Глядзі мне, Микола, глядзі, я тебе поймала на слове. Але мяне Степан, ён поймал на слове, што я буду спяваць. Але Степан, з маім голасам, разумееце, у таго з рота нешта лілася. Я ж кажу, я у караоке на падтанцоўкі, я толькі танцую. Я не спяваю. Не, спяваю, звычайна. Але калі мы адні, нікога ў залі няма, у нас ёсць такая свая спявочая дзявочая кампанія, мы ходзім у трох. У мяне ёсць моя сестрычка двоюродная, яна троюродная, бачыце, яна спявае. Вось, і у яе свой гурт, у яе вельмі моцны голас. Я, мабыць, наступнага разу вам нейкі сядзяць у ёлупні. Хацела іх на картку папрасіць грошай трохі. Я яе пастаўлю, але у яе вельмі такая для мяне складаная музыка.
Оксана яна вельмі клёва спявае. Просто супер. Але, ну, яна мне просто не заходзіць, гэтая музыка. О, блогер. Вітаю. І знусь. Ну, значится, не буду. Вось. Познаёмлю вас з творчасцю людзей, якія ўмеюць спяваць. Я не. Ой. Маруся, я тебе чуть... О, экспонат. И пошел. Чего вы текаете от меня? Я же не злая. Витаю. Здорово, хуй. Чё, когда женщина, блядь? Хуй. Вы россиянцы, мне на новостях не треба глядеть, каб зразумець, куди я трапила. Вы усе типичные, отсутнічае сором, отсутнічае гонор, нічога у голове пустыя вочы, твары не обезображены інтэлектам, усё гэта про вас. Типичные россиянцы. Абсолютно. Я шеслюня зараз... Ну, я шеслюна такая, как потекла сбоку, дык увогуле 100%, вось просто. Нават на стяг можна не глядзець, хто гэта. Бо типичные, абсолютно. О, я ж кажу, экспонаты, поглядзіце. Капец. Вось гэта модно так ходить, скажите мне. А ты? Вы рахуеце, что вы выглядаете нормально, прыгожа, то бок, ну, людям цікава з вами размаўляць, яны не рахуюць, что вы нейкі ёлупень. Где папироска и пляшка? Что? Папироску и пляшку у камеры. Как папирос? Нема? Где? А, я уже все готовальня, уже не соображаю, что там отбывается. Так, история. Мне еще подобается вельми канал, мне раили ТГ Шевченко. История, ну, история Руси, там он читає, а ТГ Шевченко розповідає. Вельми цікавий канал, мені подобається. Я його так час від часу слухаю. Не обов'язково глядеть. Можна просто послухати і, ну, багато такої інформації, але моя проблема у тим, що, по-перше, я слухаю і білоруську історію, і українську історію. О, жіночий експонат, вітаю. А что вы трапили у Беларусь, что вы там шукаете? Здравствуйте. Ну, я просто планирую переехать в Беларусь. У Беларусь? У меня парень там живет. А, у Беларуси? Да. Не треба. Да. Не треба. Чё? Почему? Ну, вы же я не хочу. ведаете, традиции не ведаете, культуру нашу знішчваете, навошта? Вы з ім там отчекотоситесь, народятся полова вас, Так я все... яны возьмут зброю у руки, пойдут на моих детей. Не, Чего? ну что? Не Я треба не могу гэта, иметь... гэта У меня нет помылка. детей. Покиньте Нет, белоруса. не могу. Яны ж вы что, белорусы, ну, маленькая нация, грошаў няма, нішыя, там, ну, не буду казаць яшчэ. Не трэба. Облизывайте далее вось так ложку, и вы поймаете некага, зайдите в ОАЭ, там таких, як вы, вельмі любяць, облизывайте частей, знойдзеце сябе некага олігарха на Бентлі, и будзе у вас все добра. До белорусаў не трэба. Нас грошаў няма, мы у вас нафту купляем, ну вы что? А у меня есть вариант? Не трэба. У меня получится? Олігарха знайсці? З таким ротом 100%. Сотка стоит с моим ртом? Я не ведаю, колькі коштуе ваш рот. Я, ну, не купляла ваш рот. Здравствуйте. Вітаю. Приветики. Как дела у вас? Добре. А у вас як? А, вы в Беларуси? Ну, нормально тоже. Я Живем белорусская. пока. Беларусь гэта краіна так называется. Чему вы такие вечно несвядомые? Я- Я не ведаю. Да я читаю, откуда вы. В Германии попадаются люди просто. Беларусь. На каком общаться, я не знаю же. Беларусь. Понял? А на русском можно? Мне? Слушайте, вы обираете Беларусь, не ведаете... Да вы красивая вообще женщина. Я вас не знаю, как зовут. А вам и не Меня треба зовут ведать. Кирилл. Я с вами Я совершенно не русский. размовляю. Родом Вы с россиянцы, Ташкента. идите в Беларусь, мову не ведаете, традиции не ведаете, идите, холера Ну, не вас кричите, ведае на пожалуйста. пошта, шукаете некие пригоды на Пожалуйста, свою не пятую... кричите.
Точку. Я Пожалуйста, буду не сидеть. кричите, пожалуйста. Не. Девушка, Да побачення. девушка, не кричите, цікаве. пожалуйста. Пляшку, ну, вам Ви треба мене ще, видите? мені здається, некоторий там градус підвисить і буде повний кондишн. Я пойду. Я не люблю алкашей, пробачте. Мені з ими не цікаво. Що? Вам эта дівчина сподобалася? Ні, ну можете її тут їхати? Ні. Кітор, вітаю, вітаю. Ну що, нарешті отрималася, я не веду, що ти там зробив. Хелен, у тебе серйозний погляд. Я би сам налякався. Микола, ну ти ж ведаєш, що... Ні, я в Україні, і коли я в Білорусі, ну, звичайно, я така, ну, нормально. Я сьогодні утомилася вже, ну, початок другой вже, ти розумієш? Вже ж можна зранку до зарі в вашому скалі. Так, брати з Капрани роблять віші. Їсти дівчата хочуть. Ну, я на інше, ніж хочу, мені здається. Затримано до розгляду. Сколько стоїть мород? Я подумала, що 100, а ну, у їх же з долярами складано, і мені здається, що я на увогулі лайк подумала, що 100 рублів. Але мені здається, що і 100 рублів, це, ну, я ж не веду, ну, кольки це коштує все. Але мені здається, що там я на увогулі вся цілком і 100 рублів не коштує, тому... Песня Сліпаков про Кирила, не ведаю. Олександр, вітаю вас. Хай на пляшку сідаю. Валентин, вітаю вас. Олександр писала, таки да, шалом. Згодна, абсолютно. Я глядела сьогодні ролик ваш. Я навіть покинула коментар, у мене був час. Вельми ви добре підпалили москаля. Я посміялася. Я не тупия, я не просто, я не тупия. Тупия. І добре, що у їх немає едукації. Добре, що яна знішчена, тому що я кажу, коли агресія яшчэ і разумная, гэта бяда для ўсёй цывілізацыі. Таму няхай яны далей сябе знішчваюць вось такім чынам, гэта добра. Я Кирилл, і он Кирилл, оба два. ТВ Шевченка. Так. Браты, але я бачу, ну, тыя ролики, якія я глядзела, я бачила одного толькі выкладача, і, ну, у яго і такі голас вельмі прыемны, і ён вельмі цікава распавядае. Я не люблю ось такія манатонныя, але ён распавядае вельмі цікава. Звычайна, ну, разумееце, такія падзеі, трэба карцінкі глядзець, нейкія там... Яны звяртаюцца да гісторыі, звычайна. О, май год. Здравствуйте. Вітаю. А что это с вами здарылася? Откуда? А как бы я Баба-Яга. Я вас не чую. Але вы такі страшны, что я не хотела бы с вами размовлять. Маску трэба, а не голову зачинить. Да я вообще красивый. Хотя, наступный раз, коли я возьму кошку у руки, коли ласка, нагадайте мне, что яна у меня вельмі з шерстю величезною. Здрасте. Вітаю. Напевно, знов п'яний, голий, як завсюди. Я не пьяный. О, Тверозі росіянець. О, значит, це пьяный. 100%. Так, ну что, давайте поймаем еще кого-нибудь. И я уже пойду, потому что, боже, полова другой. Братья-близнюки, а я не ведала, дякую, что вы мне сказали. Я не ведала этого. Я чула, что браты, але я не ведала, что яны близнюки. Это добре. Зараз я вам вельмі клёвую, але мне здаецца, Ільдзіва зараз не пойдзе, альбо пойдзе. Хто ведае гурт Ільдзіва? Напишите мне, калі ласка. Я хочу умыкнуть сенса пароля. Мне вельмі падабаецца. Гэта альбо Бенамі, альбо іншую композицию. Их багато. Вітаю. Таке. Як вас Що ти? Що ти бачиш? О, росіянець. Бачу росіянця. Що? А кого я повинна була побачити? Ти лагаєш. Это ты лагаешь. Змени себе на 4G интернет, нормально у тебя будет. Лагаешь. Это у тебя уже мозги У меня 150 мегабит в секунду.
Де, у У яким меня місці? интернет больше, чем твои щи. Тебе тормози в голові, а ти кажеш, що про мегабіти розповідаєш мені. Брахун, як і усі росіяни. Что ты, хохлушка, забыла? Я його перегорнула, вот эту і долбінь. А що це означає? Це той долбінь. Я його подумаю, прихильник мій, як завсюди. Так, я по можливості покидаю коментар. Мені просто, розумієте, я слухаю завсюди. І, мені йде автозапуск, і я слухаю, у мене наступний ролик, я собі роблю таку, і наступний, і я просто і забуваю покидати коментарі, і, експонат, треба було, що ж я його перегорнула. Правильно мені каже, я білорус, не клікай этой мишкою. Тому я по можливості покидаю коментар. Як я вспомнила, що треба коментар покинути, це треба, як у мене була звичка, розумієте? Я, звичайно, там, пану Василю я завсюди покидаю коментар, вельми там дружні, тому що треба підіймати у топ відео, тому що, ви ж ведаєте. Вітаю. Некий сумний росіянець, не цікаво. Що ти бачиш? Бачу дурнів в навушниках. Так, Джекс. О, я ще одного бачу, глядіть. Вітаю. Ну-ка, давай. О, росіянець, а що ти під стягом сидиш? Привет. Я вже VPN настрою собі, так у тебе тормози будуть. Ай, сумний некий росіянець. Хто мене буде тормозити? Не цікаво. Чавкає, як Дімка каже. Чавкає. Нечто інше робить. Нечто інше. Згадала. Дякую ще. Я забиваюся. Мені, буває, проскакує. Що я можу зробити? Я ж, пробачте, російською мовою 35 років розмовляла, а білоруською розмовляю тільки півгоди. Тому бачите, який у мене прогрес білоруської мови. Але дякую. Ви мені, коли є можливість, коли ласка, ви мені виправляєте, тому що, це ж діло таке. Справа така. Я сама себе виправляю. Почему ты, папа, всегда уходил? Когда Зараз приходил слеза Дед мужская Мороз, скупая будет. и в 6 лет на машине вдвоем. Нехай слухає музику. Кітор, навіщо вони? Заглянь до Італії. А що у Італії? Ні, італійці, вони не розмовляють білоруською мовою, і, яни Білорусь обирають вельми мало. І там, звичайно, такі італійці, як наші росіянці, з такого ж самого ракурсу, насправді. Тому я ходила по Італії, я ходила... О, а що ви робите? Здравствуй, вон мужик. Фокус робите? Нічого собі. Чего? Сорвався. Такий росіянець. Все, останнього росіянця. Напишите, яку музичку вам. У мене монетизацію нехай здимають. Там Димон боїться, що я йому монетизацію здимать. Я не боюся. Мені її нема, тому нехай здимають то, чого нема. Я не боюся. Напишите, что вы хотите послухать. Потому что я вам умыкну Ильдива. Будем слухать сенса пароля. Яна такая вельми пригожая. Я її вельми люблю. Я увогуле гэты гурт вельми поважаю. Яны молодцы. И будем слухать сенса пароля. Коли вы мне не напишете, нечто іншее. Рок-н-ролл. Не, Алена, я рок-н-ролл не. Я не хочу рок-н-ролл. Я вам тут назбираю некие речі такі. Ми тут робимо. Ой, то буде просто смаколики, як ти любиш, Олена, казати. Я потім назбираю, ми тут так само працюємо. Я ось зранку встала, десь о полові 9 я прочнулася. У обід поспала трошки.
Буквально там, мабуть, 30 хвилинок я зачепила. О, росіянець. Не цікаво. Ну, давайте починайтесь. Ладно, я Соня. О, росіянець. І пішов. О, росіянці. О, росіянці. Значит, не русский, мы с Украины. Нормально. Що ви брешете? У вас стяг російський. Що ви брешете? Зараньки Стяг было. російський. Здоровенькі були. А у вас, Здоровенькі були. а у вас что за флаг такой? Германия? Скажіть мені, будь ласка, українською паляницю. Поляки? Паляниця. А вы же нас ненавидите, да? Паляниця. Ну, розповіді мені, як ти Я добре слышал, на поляки українській нас мові ненавидят. розмовляєш. Ну, розповіді мені, як Добре, добре на українській Ой, мові. блядь, украинцы. А за что вы нас ненавидите? Ну-ка расскажи, поясни. Кажу, мені вас за що ненавидіть? Тому що ви окупанти, тому що ви Ненавидіть? нацисти-терористи. Вы Тому нас... що ви окупанти, тому що ви терористи. Какие мы те террористы? Мы сидим, смотри, с медведем. Йолупні. Сядьте лепш з жанчиною і насолоджуйтесь її. Сядьте лепш з жанчиною. Так, ну що? Вона вас ще любить, я то вас... П'ять. Я їх ненавижу. Я їх ненавиджу. Кій, ти просто повинен розуміти... Живе Білорусь. Живи вечно. О! Невже патріоту сестрела? Так. Молодці, хлопці. Гоноруся. Молодці. Вельми Дякую. рада бачити. Долучайтеся до патріотів, до нас. До яких? Ну, я активіст. Я в опозиції. Так. Як справа? Миколу Статкевича ведаете, кто это такой? Я. Конечно. Ну, В школе учились? Ось, бачите. А я з їм роблю вельми добру Ви справу. зараз знімаєте що-небудь? Так, ви у прямому ефірі. Я показую своїм сябрам пригожих білорусів. О, Так. Тому можете привітати. У скільки у вас нас в завзятерів чаті зараз? багато українців і багато білорусів, патріотів, які обороняють нашу незалежність і топять за Білорусь. Гэта приємно. Щиро дякую. Хлопці, бережіть, коли ласка, себе, тому що нас вельми білорусів мало і нам треба себе берегчи. Все, я побігу далі. Я москалям зараз дупи підпалюю. Подтверждаю. До побачення. До побачення. Любомир, вітаю. Слухайте, підтягуються сябри, а мені ж, модератори спати пішли. Нічого, у мене чат самий лепший у світі, я не боюся. Видите, я тут Дімку розумію, тому що у його у чаті збираються усі свої. Нема питання, абсолютно. Тобок, проблем нема з чатом. Там бывает нариваються, але, сьогодні там атака Гарбовського на його була. І ми не можемо зайти на канал, його, кинуть у бан, тому що він там, почав ніякі драні речі, і ми з Піром сьогодні банили, але він утек від нас потім. Так, ну що, останню жертву знаходимо і йдемо відпочивати. То белорусы были. Мы домовлялись, что россиянцу подпалим дупу. Лиса, ну что ты робишь? Ну, если ты, ты такая непослухмяная, капец просто. Ну, что ты робишь? Один в каної човен. Окей, домовились. Вітаю. Good luck. Ти бачиш, що мама робить? Мама працює. Мама заробляє донати на лікарів. Ти розумієш?
експонат. Здрасте. А ти цвярозий? Здрасте. Навіть не хочу шторку відгортати. Ти такий страшний, ніякий п'яний, напевно, як завсюди. Ты чё, ебанутая, что ли? А, росіянець, усе добре, можна попробувати. Ага, украинский флаг, да, ебать? Ты чё, хохлушка, что ли, да? Хохлы, пидорас, ты что не знала, по ТВ сказать? Послухай ти, росіянське убогое существо, як ви називаєте. Іди протирозвей, іди помийся, от Чё, тебе, от тебе охуел, навіть что тут ли? воняє. Ви смердите, як я не ведаю хто. Во всьому А я не світі знаю, ебало, умудряєтеся... Ну, пиши. Валя ебало, я откурю. Хто капець? Що ви такі смердючі, ви Что, мені пизди дальше, скажіть? разрыв. Что ты такое быдло? Мне на тебе показывать не хочется, потому что ты жах, ты сором своей нации. Ви, як завсёди, п'яні, вонючі. Давай, глини. За Степана Андрійовича Бандеру. Давай, глини. О, я ще одного. На этом я пропоную завішати. Тому що він зараз буде пити за нашого любимого Степана Андрійовича Бандеру. Ти зрозуміла? А ми з тобою будемо відпочивати. Все, сябри, я вмикаю один в каної, я так само люблю її дуже, так. Справа в тому, що в мене немає дому. Це моя дуже улюблена пісня. А, човен? Ти про човен писав? Чекай. Ні, чи яку ти хотів? А, човен хочеш. Ні, давай ніхт спать. Ні, треба спати. Покажи нам Лісу. Ліска, вон, ну, гарнюня моя, так. Она такая, ну, волосатая фигня, не могу. У меня все в волосах от її. Ні, давай один в каної я вмикну інше. Я свою улюблену. Ні, човен також класний. Йосі ще пиши. Але, ну, зараз я приберу, тому що буду шукати. Один в каної. Зараз давайте я, мабуть, на інший екран винесу, щоб ви мене бачили. А я поки буду шукати один канал. Что, Оленка, ты плачешь? Сонечко моя любимая, ну ты что так плакать? Не надо, не треба. Не плачь, Сонечка, не плачь. Мне уже трохи так загортается все в голове. Ну а что ты так долго? ГТ ёлок не слухайте, я не могу з їх. А мне треба... Дайте посилання. Моє улюблене включу. А, Валентин, що ви маєте на увазі? Яке посилання? Вірш Івана Франка, човен, до речі. А, да, я не знала. Дякую. А, сьогодні в Яніни Соколової нове відео вийшло. Я ще не бачила. Вона цензура в YouTube. І сьогодні Андрій Полтава, до речі, я була в нього на стрімі, і він розповідав, як зараз йде атака на канал Прямий, що вони чекають, що їх будуть знову шманать, глядіти, на його там Яніни Соколової, я ведаю, прибрали, він розповідав проєкт зараз з ефіру, і так само Андрія Полтави, ну, кажуть, що нібито за коронавірус, із-за коронавіруса, але насправді це ось такий прямий шлях до білоруської цензури, насправді. Тому, сябри, не прогавайте цей момент. Не глядячи ні на що. Ваша свобода слова, ми на вас глядимо. У нас свободи слова нема. Ой, белорусская раскладка, а я набираю и не бачу. Тому не прогавайте гэты момент. Я уже, все, я уже сплю на ходу просто. Зараз пригожу песню, як завсюди, все як ми любимо. І що?
Зараз я вам умикну свою улюблену. А що нам нічого він видає? А, знайшла. Мабуть, ну ладно, кліп зроблю. Я думала просто, мабуть... А, слухайте, я зрозуміла. Пробачте, я винесла у інше окно, і він мені поділив просто на 2 YouTube. Тому і не грузиться. Я думаю, що він так тормозить? Не кажучи нікому. Навіть Шляфін, старенький котик. Ні, старенький котик, це у мене річ, але він тут спить. Побудь со мною. Але я цю пісню дуже люблю слухати наживо. Просто, щоб вона була наживо-наживо. Зараз ми зробимо ось так. Оу. Покуль я так не пішла. Ми зараз слухаємо «У мене немає дому». Слухайте її уважливо, тому що це була одна з тих перших пісень, які мене кранули у самое серце, і я задумалася, де мой дом. Ну, у мене 2 дома. Гэтая песня, я себе, пробачте, тут гулькаюсь трохи. Калі я пачула гэтую песню, я пачала думаць пра сябе, што у мяне ў галаве адбываецца, дзе я, хто я, таму што, ну, такая двоякая ситуация. Але я для себе зразумела, што ў мяне есть 2 дома. І я заўсёды цяпер кажу, не падзяляйце мяне на беларускую, на украінку. Як сказаў мой кум, гэта лепшая фраза, якую можна на мяне, мабыць, аднесці, я беларуска-украінскага паходжання. Слава Україні! Жыві Беларусь! Я вам шчыра дзякую за тое, што вы у мяне ёсць. Слухаем добрую песню. І што? І ідзем адпачываць.